Друзі, усім привіт! Мене звати Світлана Привалова, я програмна директорка Школи сучасної літературної індустрії та комунікацій «Літосвіта». Взагалі, я б хотіла закликати вас до неймовірно цікавої акції, до неймовірного конкурсу, який називається «Крутезно. ЗНО у твоєму плеєрі». Він покликаний розказати про книжки і розказати про них цікаво, для того, щоб не лише викласти сюжет, а й зацікавити всіх, хто вас слухає, ще раз погортати сторінками знайомої або незнайомої книжки. Для мене взагалі завжди слухати про літературу – це одне з найцікавіших занять, і література завжди – це змога зрозуміти не лише себе, а й почути інших. На поличці книжковій у мене є такий окремий перелік книжок, які на мене в той чи інший час справили неймовірне враження. І я їх тримаю завжди окремо, я пам'ятаю завжди навіть сторінки, формулювання, цитати, якими ділюсь на лекціях, на обговореннях, і слід сказати, їх, як правило, чують всі решта. Там книжки Іржі Томана, Йогана Гейзінги, і Івана Пущина, і альманах «Двомовний Станіслав Плюс», там нонфікшн і фікшн, сучасна українська література і класична література. І література завжди мені дозволяла багато подорожувати, коли я була ліцеїсткою і студенткою так само, знаходячись навіть у читальному залі, тому що завжди можна перенестися в будь-яке місце, це ніби мати маховик часу. Тому я вас закликаю обов'язково спробувати себе, спробувати свої сили. Крім того, що можна перемогти у номінації, отримати за це 10 тисяч гривень, це завжди змога розказати світові про неймовірно цікавий сюжет і розказати про це по-новому. Тому закликаю вас, пам'ятайте, крутезно – це коли ЗНО в твоєму смартфоні.